Я не готов, но вы этого хотели сами. Вы забыли, что вам обещал Порошенко, Яценюк, что они идут в Европу, будут поднимать цены? Они не врали. Вы этого хотели. С этого начался Майдан. Если треба Украину підтримувати, мы готовы все робити для того, чтобы ее підтримати. Значит, мы будем платить, чтобы Украина процветала. Заробляти будемо і будемо платити. А що ж робити? Раз ми зібралися в Європу, треба все робити так, як роблять там. Ну, знаєте, на пенсії дуже розженешся, хоч і ти працюєш, але все одно. Якось би казали поступово, але воно не виходить поступово в них. Воно, ну, рахуйте, що в три рази відразу пішло до гори. Це якось треба узгоджувати. І навіть ті субсидії, навіщо тих субсидій ходити по тих паперах, як можна зробити так, щоб людина могла платити. Та будемо платити, а де? Той, хто має менше, то мусить платити, бо тому що воно як сніжна лавина насовується, розумієте? А хто має багато, той не платить, напевно. Будете трохи економити? А як же ж? Будемо економити і прикручувати. Пенсії не хватить 1200, а так то сплачується потрошку. А що будете робити? Будете економити, менше споживати? Так то і так зараз економиться, економимо як тільки можна. Тільки підогріється що-небудь, раз виключити і все. Не готові ми таку ціну платити, бо пенсія маленька. Не знаю, що будемо робити. Економити? Будемо економити, будемо щось. Навіть не знаю. Звісно, що не готові. За 1000 гривень тої пенсії, що я маю на інвалідності, як я можу платити такі гроші?